Сергію Юрійовичу. Вітаємо з перемогою. Перший коментар від вас по сьогоднішній грі. Чи вдалося гравцям втілити все те, що ви їм пояснювали перед цією? Дуже дякую за привітання. Дуже тяжка гра. Дуже хороший суперник у нас сьогодні був. Тяжка гра і з-за того, що поле було дуже непросте, і сьогодні було мало футболу у двох команд. Тобто рух дуже хороша команда, готувалися до неї і бачили їх проблеми, бачили, як вони можуть грати. І сьогодні і вони не показали той футбол. Не наша команда не показала ту гру, яку ми планували на сьогодні, тому що було тяжко, слизьке поле, тяжке поле. Тому я дуже вдячний хлопцям за перемогу, за відношення. І рухаємося далі. Ще одна гра з Локомотивом теж непроста буде, тому будемо готуватися до неї у цей цикл недільний. Щось казав тренерський штаб Максу Андрущенку, ну вже чекали від нього цього дебютного гола саме за Звягель, а він вийшов настільки гарним. Ну, я налаштовую на те, що він обов'язково сьогодні заб'є, і перед грою сказав, порадив вже тренера голом, і ми всі довго чекали, і команда, і ми, тренерський штаб, тому я дуже радий, що він забив такий красивий. Ну і наостанок, от ви казали, що важка гра з Локомотивом, і ще важче, і вона, напевно, стане від того, що сьогодні вилучення Ілліча Рідниченка, і наскільки, якщо правильно пораховано, то четверта картка Валерія Скидана, наскільки важко буде команді обходитися, і наскільки вчасно хлопці деякі, вже ми бачимо в заявку, повертаються до сьогоднішнього гру. Слава Богу, у нас вже травмовані гравці, працюю в загальній групі, і я дуже радий цьому, то що у нас вже є ким замінити. Тому я не сильно переживаю за те, що у нас випали ці гравці, і у нас є ким замінити, і будемо вже наігрувати тих гравців, які вже є в тренувальному процесі, ті, які вже будуть готуватися до гри з Локомотивом.